В Одесі 14:00 в ефірі 7-го каналу «Новини». В студії для вас працює Галина Виговська. Добрий день. Двоє чоловіків загинули внаслідок пожежі на вулиці Тираспольській, 12. Горів підвал житлового будинку на площі в 30 квадратних метрів. На місці працювали екіпажі рятувальників. Мешканців швидко евакуювали. Я замітила пожар, я відкрила вікно, от металопластикове на второму етажі, розмовляла зі своєю подругою. Увидела з правої сторони ще одне вікно, увидела дим. Мене виводили, пожарні, тому що я була вдома, у мене квартира длинна, і виходить на Тираспольську, вторая половина. Ні, не перерізала, там спокійно дишала, убирала далі. Син нервничав сильно, прислав зі мною пожарник. Дим розповсюдився на три поверхи житлового будинку. Проводилася евакуація мешканців, було оголошено підвищений ранг виклику пожежі 1 біс. Всього до гасіння пожежі залучається 4 одиниці техніки та 37 чоловік особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. На протязі години пожежа була локалізована. Протягом кількох годин полум'я ліквідували. Мешканці будинку номер 12 розповідають, що у підвалі вже багато років жив безхатько. Допомагав двірникам та наглядав за приміщенням. Завжди мирно спілкувалися, завжди. Он никогда, он чужого никогда ничего не брал и абсолютно адекватный был. И там два человека, к нему кто-то мог прийти? К нему приходили. Он когда обычно вот свинячил, они вечно тусуются в этом, в парке там, где чернобыльцы. А, да, вот да, оттуда, да. И к нему приходили. Соседи говорят, что с ним кто-то там ругался. Я его видела пьяным, он возвращался пьяным. На місце прибули судмедексперти, аби дослідити тіла загиблих. Подробиці дивіться в наступних випусках новин. Кілька вулиць перекриють з нагоди святкування 75-ї річниці визволення Одеси від нацистських окупантів. З 7-ї ранку до 20-ї вечора закриють для проїзду ділянку Лідерсовського бульвару до Алеї Слави. Також з 9:30 до 13:00 площу 10 квітня, проспект Шевченка від Семінарської, вулицю Генуезьку від Гагарінського плато, Черняховського від Говорова та вулицю Академічну від Говорова до курортного провулку. Поліцейські у цей день посилять патрулювання та встановлять контрольні пункти пропуску. Просимо поставитися з належним розумінням до заходів безпеки, які вживатимуться поліцейськими. Тому рекомендуємо водіям завчасно планувати своє пересування по місту альтернативним маршрутом і не залишати в нестановлених місцях свої автомобілі. Куточок старої Одеси поблизу Тещиного мосту відреставрують. 180 тисяч гривень становить загальна сума робіт. Їх обіцяють завершити до травневих свят. В управлінні охорони об'єктів культурної спадщини планують поряд зі всіма знаковими місцями нашого міста поставити камери відеоспостереження. Очікую, що це запобіжить вандалізму. Це роботи пов'язані з перефарбуванням стіни, покриттям її антивандальними сумішами, це ремонти постаментів, відновлення покриття статуй, відновлення фонтану. І лось залишається в Червоній книзі України. Напередодні 6-й апеляційний суд Києва скасував рішення окружного адмінсуду, який дозволяв на нього полювати. Богдан Красавцев розкаже більше про штрафи для мисливців, які полюють на лосів європейських, та про ареал проживання цих тварин на території України. Богдане, вітаю, тобі слово. Вітаю, Галина, вітаю, глядачі. Раніше захисники, зоозахисники заявляли, що якщо європейського лося не внести до Червоної книги, то він зникне з території України до 2050 року. Отже, рішення вже остаточне, і лось європейський залишається в Червоній книзі. І хоча на сьогодні популяція його не дуже велика, понад 3 тисячі особин, є сподівання у зоозахисників, що вона буде збільшуватися. Щодо штрафів, то мисливцям, які вб'ють цього лося, загрожує штраф у розмірі понад 100 тисяч гривень. В окремих випадках навіть конфіскація зброї. Я додам, що лосі європейські переважно мешкають на півночі нашої країни, але сьогодні я дізнався на прес-конференції про те, що вони також заходять і до Одеської області. І якщо вдасться зберегти популяцію, навіть її збільшити, то ми частіше їх будемо бачити в нашому регіоні. Студія.
Дякую за інформацію, Богдане. Нагадаю, це був наш кореспондент Богдан Красавцев. Більше ви дізнаєтесь вже в наступних випусках новин. Асоціація виноградарів та виноробів «Тарутине Теруар» розпочала роботу. Поки в неї увійшли 6 українських партнерів по бізнесу. Допомагає в усьому Європейський Союз. Завдання асоціації – закріпити за виноградарями та виноробами Тарутинського регіону географічні позначення. Це один із засобів добровільного захисту продукції від недобросовісної конкуренції. Така система вже давно працює за кордоном, наприклад, у французьких провінціях Коньяк та Шампань. Ми і почали співпрацю з проєктом ЄС саме для популяризації наших національних продуктів не тільки в Європі, але і за кордоном нашої країни. У нас багато наших національних продуктів, які ми маємо впровадити як національну нашу спадщину. Експерти кажуть, Одеська область – український лідер з виноградарства та виробництва вин з власних матеріалів. Цьому сприяють унікальні еколого-кліматичні умови. Ми маємо звернути увагу на екологічні підходи, бо, власне, екологічні умови території вирішують, яка якість буде продукції, яка її кількість буде. Якщо основуватися на дослідженні, знову ж таки, Інституту Таїрова, то у 2009 році була зроблена карта районування південного регіону України. І було виділено 12 районів, які відмінні між собою за екологічними умовами, тобто рельєфом, за ґрунтовим покривом, за мікрокліматичними умовами. Члени Асоціації виноградарів та виноробів вважають, що перспективи їхнього проєкту дуже високі. Через це незабаром очікують приєднання нових членів. І поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. А далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтесь, буде цікаво. Гарного вам дня і побачимось в ефірі. Хай щастить!